вітаю. Це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. Викрадення людей, угон автівки, смертельне ДТП. У Дніпрі затримали 6 членів злочинного угруповання, яких підозрюють у скоєнні цих злочинів. Двоє з них спричинили жахливу аварію на перехресті проспекту Слобожанського та вулиці Воронезької. Втікаючи від поліції, автомобіль, за кермом якого був один з затриманих, збив 3 людей на пішохідному переході. Один постраждалий помер, його донька отримала важкі травми. У складному стані зараз ще один постраждалий. На місці аварії поліція затримала водія і пасажира автомобіля. У машині знайшли вогнепальну зброю. Ще 4 поплічників затримали в ніч після страшної аварії. Сьогодні вночі було затримано 6 осіб, які обґрунтовано підозрюються в скоєнні особливо тяжких злочинів на території Дніпропетровської області. ДТП, угон, викрадення людини, ну, це все буде слідчим путем доказувати. Заскочили на гарячому. Поліція Дніпра затримала серійних злодіїв. Вони викрадали мобільні телефони та гаманці в громадському транспорті і на зупинках. Їх затримали, коли зловмисники намагалися поцупати сумки мобільний телефон. Поліції кажуть, вони причетні ще до 4 аналогічних крадіжок, що сталися наприкінці 2019 року. Під час обшуків у злочинців вилучили гаманці, мобільні телефони, вироби жовтого металу, травматичний пістолет, магазини з патронами. Наразі затриманих перевіряють на причетність до скоєння квартирних крадіжок. Двох зловмисників, якими виявилися мешканці міста Дніпро, раніше судимі за вчинення майнових злочинів віком 34 та 45 років, було затримано на гарячому під час вчинення пограбування. За вказані кримінальні правопорушення їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років. 7 мільйонів гривень бюджетних коштів привласнили дніпровські самоврядники. Багатомільйонну оборудку викрили працівники СБУ. Кажуть, посадовці реалізовували аферу під час капітального ремонту школи. Оперативники встановили, що протягом 2018-2019 років один з департаментів провів низку тендерів щодо капремонту будівлі та благоустрою прилеглої території навчального закладу. Кошторис робіт – 49 мільйонів гривень. За версією слідства, перемогу на тендері штучно отримали фірми, близькі до чиновників. За попередніми оцінками, посадовці поцупили майже 7 мільйонів гривень бюджетних коштів. Триває слідство. Поки ж одні привласнюють кошти на реконструкцію школи, інші наполегливо шукають гроші для ремонту навчального закладу. В Кам'янському планують реконструювати 20-ту школу. Її приміщення визнали аварійним. Школярі навчаються в інших закладах, а міська влада шукає фінанси. Подробиці далі. В швидкому відновленні 20-ї школи зацікавлені всі. Для старту реконструкції не вистачає результатів експертизи від проєктантів та коштів. В даний момент ми займаємося отриманням кредиту на міський совет в розмірі 20 мільйонів, щоб за счет цих средств почати реконструкцію школи. В минулому році у нас в місті був губернатор Олександр Вікторович Бондаренко. Він також обіцяв допомогти в цьому питанні. Потім в кінці цього місяця ми направимо офіційне письмо в облгосадміністрації, підложимо туди вивод експертизи, будемо просити гроші в області для того, щоб в этом году приступить к реконструкции школы. Там необходимо реконструировать 2 корпуса, старый корпус и новый корпус, а также привести в порядок столовую. Якщо область виділить кошти, то реконструюють всю школу. Якщо ж ні, відновлять хоча б один з корпусів, аби розпочати навчання дітей. Мечтаємо об этом, що школа буде отремонтирована, восстановлена, і ми всім своїм составом вернемся в школу. Наразі учні початкових класів навчаються в 42-й та 19-й школах. Дітей щоденно підвозять до навчальних закладів на шкільних автобусах. Їх надала міська влада. Старшокласники навчаються у профтехучилищі номер 24. Ірада Акімова, Олександра Філь, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Запуск успішний. На вихідних з острова Уоллопс в США вдало стартувала американсько-українська ракета-носій «Антарес». Основну конструкцію першого ступеня ракети-носія розробило КБ «Південне», а виготовив Південний машинобудівний завод у кооперації з іншими українськими підприємствами. Фахівці Дніпра контролювали і процес запуску в режимі реального часу дистанційно з території бюро. «Антарес» вивів на орбіту корабель, який до
доправить на Міжнародну космічну станцію обладнання для експериментів. Мобільна лабораторія вивчатиме вплив мікрогравітації на фізіологію людини, а в космічній теплиці спостерігатимуть за ростом продовольчих культур. Ця інформація потрібна для майбутніх польотів на Місяць та Марс, кажуть фахівці НАСА. Третє завдання цієї місії – провести низку експериментів щодо впливу високих температур на різні матеріали в умовах космосу. Вони допоможуть у розробці вогнестійких матеріалів і плануванні протипожежних заходів. Іран не віддаватиме чорні скриньки з літака МАУ, збитого 8 січня. Про це заявив міністр закордонних справ. Глава МЗС визнав, його країна не має можливості розшифрувати бортові самописці українського літака. У той же час Іран не передаватиме їх іншим країнам. Міністр наголосив, згідно з міжнародними авіаційними нормами, Іран має право очолювати розслідування збиття літака. При цьому Ірану необхідні програмне забезпечення і додаткові експертні ресурси США або інших країн, щоб розкодувати дані з чорних скриньок. Очільник МЗС запевнив, Іран не чіпатиме самописці у відсутність усіх зацікавлених сторін. Свято для маленьких пацієнтів влаштували в обласній лікарні. Воно пройшло у Всесвітній день онкохворих. Боротьба за здоров'я дитини довга і складна. Ціна перемоги – врятоване життя та щасливе дитинство. Деталі в наступному сюжеті. Так розраджували дітей, які лікуються від важких захворювань в обласній дитячій лікарні. Зі страшною хворобою фізично борються онкохворі дітки, а морально – їх батьки. Анастасія – мати трирічного Максима. Жінка розповідає, більшу частину свого життя син веде боротьбу з недугою. Зробили операцію і продовжуємо хіміотерапію, але вже препарати потяжелі. Ну, переносимо більш-менш. Боремося. Ну, надіємося, що все добре буде і у нас, і у всіх остальних. 13-річний Олексій лише нещодавно дізнався свій діагноз. Довго хворів, але причину нездужання медики встановили тільки зараз. Вилікувати онкологію і жити повноцінним життям – його найзаповітніша мрія. Каже, свято сподобалось та трохи відволікло від важких буднів. Дуже приємно, що сьогодні прийшли, поздравили, подарили подарки. Мама Олексія Вікторія говорить, що їй до душі ініціатива таких розважальних заходів. Спасибо, що сьогодні провели для дітей такий маленький праздник. Все-таки немножко відвлекло їх від цих тяжкого лічення, яке всі дітки тяжкі, всі тяжко це переносять, і хоч якась маленька радість. Сьогодні з онкологічними недугами в області борються 518 дітей. Щорічно діагностується близько 90 нових випадків захворювань. Проте рак не вирок, кажуть лікарі. Головне – вчасно виявити і розпочати лікування. Що дуже важливо, що більшість дитячих онкозаболівань, більшість дитячих опухолей на сьогоднішній день курируємо, ми курабельні, тобто їх можна вилічити. І дуже важливо, як можна раніше діагностувати опухолеве захворювання. Тому що чим раніше воно виявлено, тим простіше його вилічити, вероятності виздоровлення більше. Гарні емоції та позитивний настрій для дітей, які борються з тяжкими недугами, надзвичайно важливі, говорять лікарі. Тому намагаються якомога частіше радувати своїх маленьких пацієнтів. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить. We'll be right back.